речі, вприкута до ковзанки, ми завітали на Кубок Української федерації фігурного катання серед юних спортсменів. Змагатися за першість до Кривого Рогу завітали фігуристи з Києва, Одеси, Харкова, Дніпропетровська, Донецька, Вінниці, Білої Церкви та Херсона. Попри юність, досвіду цим дівчатам та хлоп'ятам вже вистачає. На їхньому рахунку не одне подібне змагання. Я їздила в міста Одеса, Харків, Дніпропетровськ і Кіровоград. В Київ, в Одесу, в Харків три рази, в Богуслав, в Кривому Розі два рази був. У мене 6 медалей і 5 кубків. У нього один кубок – одна медаль, два кубка – одна медаль. Аби впевнено триматися на льоду, юні спортсмени витратили не менше року. Вчитися починали з того, як правильно падати. Потім помалу вивчали перебіжки, обертання, змійки. Регулярність тренувань залежить від віку. У молодшеньких – 3 на тиждень, у старших – 6. Звичайний розклад – година на льоду і година загальної фізичної підготовки та хореографії. В разном возрасте, конечно, приходят дети. В основном вот с 4 лет уже можно начинать полноценные тренировки. Все дети разные. Кому-то надо, может быть, где-то построже, с кем-то надо помягче. Ну, на то как бы специалисты, тренера, чтобы искать подход к своим детям. В этом спорте девочек очень много. С мальчиками, конечно, проблема. Мальчиков всегда меньше, мальчиков всегда не хватает. Но, тем не менее, мальчики идут и показывают достаточно неплохие результаты. Сальхов, аксель, тулуб, фліп, луц – обов'язкові елементи програми цього виду спорту. За одним таким стрибком – роки виснажливих тренувань. Веселі башкетники в житті. На льоду діти перетворюються в зібраних та впевнених спортсменів. Рухи фігуристів виглядають легко та граційно. Невимушене зовні, насправді фігурне катання вимагає безперервної напруженої праці. Складнощі не зупиняють, а надихають чемпіонів. Це найсложніше – це пригнути прижок. Це сложне та каскад. Тому що, якщо 2-2 прыгаєш, то його дуже складно спрыгнути. Мені подобаються різні прыжки, цікаві вращення. Фліпи, аксель, двойной фліп, двойной тулуб можу, двойной сальхов, двойним тулубом можу. Четверні, тройні прыжки. Це найсложніше. Декого з фігуристів надихнув перегляд спортивних каналів. Хтось з першого кроку на льоду відчув себе в рідній крижаній стихії. Ми гуляли і ночі прийшли, і просто на вольне катання. Катались, потім ушли, потім на наступний день опять прийшли і записались туди. І перша тренування була хороша. Мені подобається, я ходила на свободне катання. Я у мами просила. Коли я почав займатися, коли мене привели, щоб я почав займатися, якраз була тренування. І я, захотіла займатися. Маючи за плечима не одне змагання, учасники Кубку фігурного катання вже вміють долати не тільки конкурентів, а й власні переживання. Чого не скажеш про їх батьків. Надміру напружені, тамуючи подих, вони уважно слідкують за своїми дітьми. Волнуюсь, очень волнуюсь. Хотелось бы призовые места, но прежде всего, конечно, участие. Вначале было страшно, потом вышло, и все с улыбкой откатало. Очень волнуемся, конечно. Очень верим, но волнуемся, безусловно. Я когда готовлюсь к соревнованиям, совсем не волнуюсь. Я довольна, что я хорошо прыгнула в прыжке. Победе уверены, за ребенка волнуемся.
ты не можешь оторваться, ты смотришь, ты прям теряешься в том, как они делают піруети. Маленькі, проте вже по-дорослому цілеспрямовані спортсмени прагнуть перемогти. Проте перемога займає далеко не перше місце в списку пріоритетів. Лід на ковзанці, вогонь у маленьких серцях, витонченість та впевненість у рухах. Саме такою, холодною та гарячою одночасно була гарна новина.